я дякую. Говорить мої слова. Може, мене не настільки сміло вестися. Я хотів би бачити таких правильних віруючих, які поїстині виконують обітницю, які обіцяли Богу служити в добрий і чистий совісті. В добрий чистий совісті. Брат Саша говорив теж, а я як будь-то продовжу те, що вони говорили сьогодні. Нам треба мінятися. Це дає мені. Ми привикли, як коли Ізраїль пробудився і в Єрусалим наповнився християнством, які привикли до церкви великої, і можна в великої церкві можна ходити в зібрання, а можна і не прийти, бо все одно ніхто ж не перерахує, скільки там було багато тисяч віруючих. І Бог дивився на цю їхній такий добробут, звичайно, вже треба будуватися, правда ж? Вже треба розширятися, ну вже добре, ми вже не такі, як раніше, ми вже Божі, і ми вже тверезо думаємо, і нам все треба. І тому брат переді мною говорив, а ти людина Божа. Цього вони так уникають. Ну вони не уникали. Євроремонт треба зробити, правда? Навіть пенсіонери, я вас не осуждаю. Вже вікна міняють. Я дивлюся, оці, кажуть, оці вулиці, які були біля молитвного дому, вони були такі запущені. Попробуйте, поїдьте вже по цій вулиці. Вже там вікна стоять, вже там металочерепиця є. Люди. А Біблія каже, а мій дом? А гляньте на молитвенний дом. Як я під'їжджаю до молитвенного дома, я не маю куди очі діти. Я замучився з бумагами, ну нічого, я думаю, що я їх доведу до кінця, вже доводжу центр реабілітації. Осталося ще, думаю, 2 тижні, і вже документи були готові. На цей наш сиротинець вже робимо 3 роки, думаю, ще може з півроку, я вже давно півроку, але думаю, вже вони були готові, молитвений дом ще вівторок має їхати, половина документів готові, но ще страх і ужас. Ну нічого, назад відступати нема куди, мені просто стидно. Може ми привикли до цього? І коли євреї привикли, то Бог із милості своєї на Ізраїль що робить? А ні. Постав чоловік і давай гоніння в Ізраїлі. Вони написали, розсіялися всі, крім апостолів, всі. І не проповідали слово нікому навіть. Отак їх налякали. Так же їм було добре. В своїх ремонтах, в своїх хатах, в своїй сім'ї, так добре. Вже стали віруючі. Так стало добре. Бог дивився, що ну, не в ту сторону не займається. Їх гоніння. Але деякі люди проповідували, і язичники наверталися. Слава Богу. Ти їх навіть перестали проповідувати. В такій церкві ти проповідувати добре. Брали їх співати, заспівали, проповідувати. Ну коли гоніння, то навіть багато людей перестали проповідувати. А вдруг зловлять і посадять. І тому, хотів би більше, як казав, проповідь може така морального, теми, але це для нас і для мене перше все. Коли мені прийшлося бути на Кармілі, де була пещера Ілії, я хотів бути в деяких місцях, таких пару місць. Основний це я не думав в пещері Ілії бути. Я хотів бути на Єліловській горі, де я був, де Христос, дивившись на Єрусалим, плакав. Я хотів бути на горі Сіон, гора Сіон, гора Святая, престол там Господа стоїть. І хотів окунутися в Йордані. Я це зробив. Ну, був набагато ще кращих місць, але це моя була ціль всього життя. Перше це гора Єліон. Не Голгофа, не другі місця. Єліонська гора, де Христос. Пуститься на ту гору знову, на Йовську гору, і воно і стануть на цю гору. Я хотів так побути на цій Єліонській горі. Дав Бог, можливо, там бути. Сьогодні, дивлячись на, не на хід зібрати,
є все, але дом Божий повинен бути кращий за всі доми, які є самі кращі. Амінь? Там діти Божі збираються. Я не раз собі думаю, Господи, євреї біля стіни плачуть. Нема в них ні вихідних, ні прохідних, ні свят. Вони плачуть зранку до вечора. Плачуть і кричать. А в нас навіть два часа. То буває важко, правда ж? А якби наше зібрання проводити 4 години? Як ви за це? Я не хочу, щоб ви піднімали руки. Я то за. Щоб наше зібрання проводити не 2 години. Хоча б 4. Це не є багато. А потім 6, а потім 8. А потім, як я був в Таллінське пробуждення, де зібрання почалося зранку і кінчалося пізно ввечері. І йшло зібрання, вони приходили, заходили, люди з дітками заходили, але зібрання почалося в 10 годин ранку, а в кінці я не був до кінця. Скільки закінчується зібрання, закінчується. Я був десь по обіді, бо ранком був я на іншому зібранні, а потім приїхав це, а потім приїхав на їхнє зібрання, тому що воно все одно йшло. Десь приблизно, може десь в 2 часа, я був 3, був на зібранні, яке почалося в 10 годин. І побув, я не знаю скільки годин, може 3, може 4 години. Зібрання, я пішло, і ми пішли. А зібрання і далі йшло. Як йшло? І люди лікували, і люди плакали. І люди молилися, і зібрання йшло, і хвала Господу. І Бог робив великі чудеса, я не раз розказував. Не то, що чудеса, великі чудеса Бог робив. Амінь, Бог той самий. Вчора, сьогодні і довіки. А ми вже як в Ізраїлі, наше не повно, не переповнили ми поселок і християнами ще. Але вже нам добре. Тому я читаю цей текст Божого Слова, Филиппіянам 2 розділ, 12 вірш. Давайте візьмемо собі і сьогодні повністю і з ходу сьогоднішнього зібрання, як брат говорив, навіть старець говорив, колись говорив, каже, ти не холодний і... Та він казав, бо я кажу, брат, 10 хвилин. Він каже, вже час пройшов, час не пройшов, але для нього пройшов. І він, слава Господу, ти не холодний, не гарячий. І колись я говорив, не піднімайте руки, але самі дайте собі відповідь. Ти гарячий? Не говоріть нікому. Самі собі скажіть. Кажеться, нема чим хвалити. Ти холодний? Ну, теж скажеш, що ні, правда ж? Остається саме опасне положення. Не те, мій батько казав, не те, де не сем. Тобто, не те, не сем. В якому положенні? Коли ти в такому положенні, я прийду до тебе, каже Господь, і тебе здвіну з твого місця. Я прийду і тебе здвіну. А чому? Здвіну колись Ізраїля. Здвіну тебе, щоби на твоє місце прийшли хто? Інші люди. Я не раз вже молився, кажу, Господи, як би хотілося таку команду ревності. Якщо у цих, які ти покликав, вони не ревності, Господи, дай других людей. Щоб ревнували про діло Боже. І тому я читаю цей текст, Слово Боже. Дзвонить до мене, Лена дзвонить і каже, брат Володя, Оксанка, на хор підростковий прийшло скільки чоловік? Двох. Бога прославити прийшло. Два чоловіка. А інші що робили? На мобілках точно. Біля комп'ютера сиділи, якби тако всіх взяти на відео, то всі були зайняті. Ігри, діла якісь. Або свої доми остраяємо. Розширяємо, є земля, треба купати, чого не було зібрані, карту. Ви можете представити, ви вибачте і простіть мені. Людина умудряється сказати, на зібрання не був, бо картошку
я не говорю образно, що строге робити? Як можна? Тобто зібрання у мене, а я не пішов, бо свої діла у страві. Я ще так, хай Бог милує. Я не кажу, що ангел, у мене і другі треба звільнятися від цього. Але нам всім треба. Або садив, картош, зібрання, але ми зібралися, в нас виходить. А знаєте, сатана, коли дасть вам вихідний? На зібрання це точно. На які? Бо ми, і дай, погоду навіть дай. Такою. А далі буде дощ. Але в Біблії написано, праведник все, що не робить. Чуєте? То не праведники, коли роблять зібрання, день зібрання, чи в якийсь другий день роблять, а праведник успіє. Все, що він не робить. Дасть. Амінь? Але знаєте, в нас немає... Вони можуть згадати менталітет такий. Заложений. Бо ми по-другому, я по-другому не можу представити, я по-другому. І може хтось пересоритися, ну як, в Римі можна, а що, а як жити? Я не знаю, так купайте, хоч в неділю купайте. Я ж не це, бо з кожним розбереться, правда? Неділю можна купати, і вівторок купати, і на Пасху купати, і на Різдво садити. Люди є, роблять, навіть не святкують. Приїхав я за кордон, а в одну віруючи, Різдво. Різдво в неділю попало. Тож на зібрання прийшли, а він каже про світі. Якби в нас Різдво було вівторок, то б не було би, бо вівторок робочий день. То я думаю, ми ще до такого менталітету не дожили б. Але до того йдемо. Каже, добре, брати, що ви приїхали в неділю, якраз попало Різдво, то зберуться люди. Бо якби це було б вівторок чи в середу, то люди зайняті на роботі. От як ми йдемо, і Христос нас дивиться, правда ж? Євреї плачуть сьогодні. Вони бачать, що час вони свій опустили. Вони дивляться за стіною Єрусалима, вони знають, я не знаю. Оце розказував, і навіть не знав, що таке гієна одяна. Я думав, Христос говорив, це про вічне озеро горяще. А це в них, на їхній території. Там, за стіною Єрусалима, ви можете представити, наскільки ідолу віддавали своїх дітей, плакала, кров лилася річкою. Люди так от, такі жертви приносили. І Господь казав людям, що я прийшов вам звільнити від того всього. Від ідолу поклонства, від таких жертв. Та не приносьте дітей своїх молох. Я сьогодні образно говорю. Приводьте їх на зібрання. Приводьте їх на хор. І самі приходьте. То було повно, то вже бачите скільки. Але нічого, хай буде 2 чи 3 чи 5. Але тільки розуміють, що я, коли хор, в четвертий не буду купати картошку, бо в мене в четвертий хор. А буду в ранки. А чого не стати в 2 часа, 3, 5 часов в ранку? Правда можна стати? Звичайно, якщо діло Боже на першому місці, то ще можна до того зробити або після цього. Але я говорю, я нікого не хочу, я говорю в общому для всіх, але ваше рішення, як ви приймете. Тому брат говорив, брате говорив, хто полюбить більше? Життя полюбить, свою хату, свою сім'ю, свою жінку, що? Своїх дітей, ніж мене, що? Недостойний. Чому Бог так говорить? Тому що спасіння. Він поставив вище спасіння, щоб твої діти не були віддані в жертву кому? Молоху. Тому він поставив картопля наша. І як брати, я вже говорю, криша, яку ти робиш в час зібрання, не спасе твоїх дітей. А молитва ревна. Даша може не при твоїй житті. Ми не знаємо, є Боже оприділи. І тому я читаю цей текст Божого Слова і хотів би, щоб ми поправили свій світильник. Є можливість на сьогодні? Є. Позренувати про діло Боже. А? Є, правда ж є? Хоч я не раз тобі казав, ну хватить.
зібрання, брати пропитання, я кажу, ну все. Але треба вже щось зробити. Хоч за що? І кажу, що навчили батьки, що виріс і вчило Слово Боже, я дякую Богу. Читаю. Тому мої люби, знайшли, так, 12-й вірш. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, ви завжди були слухняні. Я не знаю, чи я можу сказати, що от сказав підросткам на хорі, вони сказати, ну, підростки, ви завжди які слухняні. Сказав ці старші, які, от молодь, старші, сказав би, ну, старші, ви завжди. Сказав проповідникам, які би назібрав, дивіться, як багато, щоб вони ще більше було. Ви завжди які? Слухняні. І тому Бог, коли говорив про 10 заповідей, є в тому законі написано, каже, слушай, Ізраїль, перше всього. Тобто толку з того, коли я буду говорити 10 заповідей для тебе, а як ти не чуєш? Толку з того, коли ми буваємо зібрані, ми буваємо зібрані, не раз, правда? Але можемо сидіти і що? І нічого не чути, нічого. Але коли будуть люди перед старшим садом, їм сатана прикриває тоді вуха. Вони все будуть чути і плакати. Але це вже не твоя сина плаче. Це вже вирішується твоя доля. Яку ти сам собі кував і сам собі заробив, бо Бог хотів, щоб твоя доля була посвятима. Амінь? Там. Тому, мої любі, так як завжди ви були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, тобто пише Павел, зі страхом і трепетом звежуйте своє спасіння. Як він черкнув собі? Чи сьогодні, знаєте, коли страх і трепет? Коли гоніння було на Ізраїль, на Єрусалим, от тоді проповідники тремтіли, навіть не проповідували. От тоді вони втікали, вони звершували своє спасіння. Тільки своє, не свого духа, а що? Вони були в страху, скажіть. А в тремтінні були? Були, тільки плоть жаліли. А була в них можливість, будучи в Єрусалимі, збиратися в страсі і тремтінні. Ну вони це не робили, їм було добре. Так як нам сьогодні. Адже, слідуючи текст, адже то Бог за своєю доброю волею викликає в нас і бажання, і дію. Порозсуждайте, навіть на групці порозсуждайте, вдома порозсуждайте над тим коротким текстом, де я читаю з 12 по 21 вірш. Всі би хотів би порозсуждати. Мені ще, я розсуждав, порозсуждайте. Бог викличе, я сам не зможу, я сам не раз сказав, ну все. Ну хватить, ну я вже поміняюся. Мені треба молитися до Господа. І каже, чому? Адже то Бог. Павел говорить про себе. Адже то Бог зробив у мене бажання і дії. Я почав проповідувати. І я відчув. Він, помните, пише до римлян і каже, я відчуваю, я боржник, я должник. Хто? Павел. Хто ти зробив? Кому ти зробив? Ти боржником. Ти був в Єрусалимі на забранні? Ну був. А тобі дали місце проповіду? Ну дали проповіду, ну і все, йди додому як всі. Я спати не буду. Плаче. Должник, що ти за должник? Та я в Римі ще повинен бути на забранні. Та я ще в Македонію чую, Господь мене кличе. Та мені треба ще й в Корінфі бути. Павел, та заспокойся, дивися. Та лучше ремонтом займися, чим іншим. Та біжи додому, що в тебе нема чим зайняти. Я должник. І він зрозумів, що должник не сам він себе зробив боржником. А хто його зробив? Бог. Він викликав мене. І бажання викликав. Алілуя. І дійсні. Нам треба, я хотів би в кінці зібрання помолитися. Хай Бог зробить співаючих підростків должниками. Щоб було і бажання, і що? І дія була. Хай всі ті, які можуть співати для Божої слави. Хай би в нашому зібранні одного було, де хор всі слухаючи, а це всі співаючи. Хор, ви представте, якби стало
деревень не туди, а сюди обернувся і сказав, ну встанемо, і хорову пісню заспівали, алілуя. Хіба він не достойний слави? Або отче, амінь, алілуя. Тільки він викличе, ти не викличеш. Ти будеш плакати, ти будеш просто хочеш змінитися, ти хочеш бути краще, ти побачиш щось не то, щось не так, щось ти сам собі не нравиться, не твоя духовна життя, ні. Господь тільки може викликати в тобі і бажання, і що? Бо бажання це ще не все. Бажання добра, каже Павло, є в мені. А що ви того зробити не знаходите? А він зробить і бажання, і дії будуть. Ви хочете це? Я хочу. А ви, брати, як? Може, ще не настроїлися? Амінь, амінь. І бажання. Скажіть, тоді, коли в тебе бажання є і дійство є, чи ти будеш, як тобі, які бажання ти будеш купати картоплю? Як тобі хочеться бути, де хочеться бути? На хорі. Тобі хочеться бути на забранні, і ти кажеш, ти слухай, жінко, там давай. Я лучше завтра ранком встану, лучше я ввечері, лучше я при фаранарику, але я повинен бути на хорі. От я, може, речі говорю, якісь сказки розказують. Ну я просто це крайні, звичайно. Такого і не буде. Але навіть якби і на крайність. Ой, якби Господь бачив, правда? Жінка світить фонариком, чоловік купає чого, бо мають бути на забранні на хорі. Ну такого Бог дасть час, слава Господу. Наша земля багата і родюча. Я казав, я був в Ізраїлі, я не знаю, каже, для чого. Оце гід казав, чого сюди народ рвався. Навіть такий говорив, каже, навірно, Моїсей 40 років ходив, щоб знайти землю, де нема корисних копалин і немає ні нафти. Каже, скрізь є нафта, крім Ізраїля. Але ми живемо в одній з багатших країн світу. І всі будуються. Христос сказав, що і будуть будуватися, домінікається, коли їздили, що не нас то там, а то всі. Всі будуються. Он що скрізь все. Все будується. Хай Бог благословить нас, друзі, коли нам добре. Хай ми молимося за наш край. Молимося, кайся завтра, дам молитву за Україну. То завтра, тоді вівторок ми сюди не будемо зібрання робити, а завтра зробимо зібрання. Завтра в нас буде зібрання молитву за Україну. Адже то Бог, я собі підчерпніть собі, якщо. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Бог викликає. Я би хотів би, оце скільки багато пунктів, де за які нам треба помолитися. Нам треба бажання, а і дійсня, правда ж? Алілуя. Коли прийде Господь, ми були готові до зустрічі з Богом, а його ноги ставить на ту Єліонську гору. Багато людей буде плакати і заплачуть. А багаті раби свободні тисячі начальники скажуть, гори і холми впадіть на нас і закрити від лиця сидячого на престолі. Чому? А ви ж багаті, а ви ж тисячі начальники, а ви розпрояли свої думи. А Бог жий дом був який? Запустіть. Нема коли. Все треба собі. Нема коли. Кого не спитай, нема коли. Усе робіть. 14. Як? Без нарікань і сумнів. А що тільки мені, а що тільки я, що більше нема нікого. Я не раз собі, хай даже не буде кого. Ти прийшов, дякую Господа. Не нарікай і не сумнівайся. А чому? Я йду скоро, каже Господь, і моя награда є крепко велика. Слава Господу. Тому не нарікай, що тільки ти буде, а нікого. Кожен біжить, йому треба вікна вставляти, йому треба кришу робити, йому треба картошку випхнути, а тому треба посадити, а тому треба льох залило воду витягнути, а тому треба насос включити, чи кожному. Тільки тобі нічого не треба. І тобі треба. Але ти знаєш, що я Божий дом і Боже служіння. Амінь? Амінь. Усе робіть без нарікань і сумнів, що ви були непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми.
серед лукавого і розбеченого роду, серед якого ви сяєте, мов світла у світі. Алілуя! Оце Божий народ. А вони радісні. Колись такий вірш, я вам нагадував в російській літературі. Бідняк гол, як сокол, поет, веселиться. А тут якась є все, і далі людина плаче. У того ж, як хотілося, у того немає. Бо не дай, як всі, у сусіда більше, а й ми не можемо. По-різному. Слідуючий текст. Дотримуючись слова життя. Тримати за слово життя. Мені для похвали в день Христа, що я не даремно вір, не даремно трудився. Та хоч і приношу себе на служіння і в жертву. Чуєте? Це жертва. Жертва в той час. Жертва ти тим, що міг би заробити. Міг би десь бути навіть лучший. Я не раз собі кажу, я вибачаюся, ми трошечки должні, звісно, і не трошечки. А мені заробити, віддати долг, проще просто. Я все роблю. Я не раз собі казав, дві криші я зроблю, я всі долги положу. Тому що це саме дороге. Мені робити, я погашу їх. Але я не можу собі дозволити. Та хоч і приношу себе на служіння і в жертву нашої віри, я радію і веселюся разом з усіма нами. Алілуя. Я приношу себе в жертву, я не можу, я теж міг би щось. Але я радію. Радію, коли люди каються. Радію, коли зібрання. Радію, коли народ молиться. Радію, коли хтось возривнував служити Господа. І плачу, коли люди нерадіво відносяться. Далі він каже, так само і ви радійте та веселіться разом зі мною. Маю в Господі Ісусі надію незабаром послати до вас Тимофія. Навіть не пише він тут, я дочитаю далі. Я переговорю з братом Тимофієм, може він знайде час, коли хто до вас заїде. Чи зайде. Але він каже, незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я заспокоївся духом, довідавшись, що з вами. Оскільки я не маю нікого іншого з такою ж душею, хто би щиріше дбав про вас. А чому? Відповідь. Адже всі шукають свого, а не того, що належить Ісусу Христу. Всі шукають свого, мені нема кого послати, але є Тимофій. Я його вам пошлю. Далі він ще за одного чоловіка говорить, який молився там, нижче написано, ви дочитаєте. Каже, він теж за вас переживає, молиться. Його можу шанувати. Помните, один чоловік сказав, ось я. Пішли. Друзі, я не хотів би за це помолитися. Поки ми живемо в добрий час, благоприятний час, не будьмо, як люди, християни були в Єрусалимі. Не чекаємо, коли Господь щось зробить, і тоді ті проповідники, які проповідували тільки так, бо їм було добре. Бо вони, я не осуждаю, бо я й сам так. Так все-таки ставлять, побачать мене люди, я людей, щось скажу їм, щось вони скажуть. Проповідники були вбиті, коли розсіялися, ніхто з них не проповідав. Вони злякалися, вони боялися за свою шкуру. А в зібранні, коли все було добре, і співали, і проповідували, і зібрання вели, тут ганєні. Бо хотів, щоб вістка Євангелія розповсюджувалося по цілому світі. Добре. І проповідники вже не проповідують. І вже й бояться. А чого?